по сценарію стандартному. Було якби по селі збурення народу, пущена невірна інформація щодо нашої церкви, хоч ми там на той час прослужили вже 15 років. Ну, скажу по-чесному, наші прихожани, ті, що наші прихожани, вони з нами і лишилися. Вони і зараз, ті, хто були 150, і з нами там 200 людей, вони таки ходять на службу. А ті, хто забрав? Ті, хто з роду в церкві не був. Місяць ми боронили храм. 3 березня у нас в церкві було зібрано, ну, якби ми збиралися всім цією нашою громадою, було проголосовано, що ми лишаємося в лоні матері церкви. А вони в той самий час в школі було зібрання в них якби схід села, нібито схід села, але на ньому не тільки були православні. Там були і п'ятидесятники, і баптісти були, і були приїжджі люди з інших сіл. Наприклад, от ви родом з мого села, проживаєте в Києві, але ви приїхали в моє село і голосували як жителька села, розумієте? Тобто там не було тих людей, які вони придосли, ну, прихожан, іменно, прихожан нашого храму там не було, тому що всі прихожани були у нас в храмі. Після того ще місяць ми боронили храм, було 4 захвати. Саме перший раз це було, коли вони зайшли через бокові вхідні двері паламарку. Людина наважилася на престолі робити інтерверізацію, сперлась на престол, і він робив опис алтаря, робив опис цієї церкви, що вони бачили. Після того ще у нас було молитовне стояння, ми стояли під храмом, без перестанку молилися, священники приїжджали, мінялися, служили акафісти, а ми просили. На той час я була на 40-му тижні вагітності, це було дуже важко пережити. Одного разу вони нам зробили, я на той час була в роддомі, це тільки я розказую, що бачила на відео, як вони робили коридор ганьби, просто хотіли, щоб наші люди і батюшка прийшли повз них, як вони вистроїли з двох сторон, і вони кричать нам: ганьба. От розумна людина, кому ганьба? Людині, яка прийшла молитись за твоє здоров'я, ви під бар прийшли, чи куди ви кричите, кому ганьба? Ну, дуже важко було на той час. Ми співаємо Ісусову молитву і вірою, а вони ще не мерла Україна. І крики, і плювалися, батюшку неодноразово били за цей місяць. Захватили храм 2 квітня. Міліція стояла, наших людей тримала, не допускала до храму. Вони прийшли, вирізали двері болгаркою, старших людей били, втягали за коси дівчат. Ну, згадувати важко дуже. Зараз такого, якщо згадуємо, да, які часи були, люди як були навіжені, розумієте, дивиться людині в очі, а очей немає. Я думаю так, що зараз багато хто шкодує вже, що так тоді, хоча б навіть, що був там. В нас в районі забрали 4 храми і зачинщики всі з нашого села. Тобто нам не можна було навіть пройти по вулиці нормально, спокійно нашим людям. Обзивали, ми ще й зараз, наші люди йдуть до нас молитися, їх і зараз перезрічають, матюкають. Куди йдеш, до московського попа, і матами, і там, і це. І єдиний вихід був на той час, оскільки вони забрали храм, забрали церковний будинок, і навіть капличку на кладовищі вони забрали. Ми навіть тепер, коли хоронимо своїх людей, нам треба йти до їхнього так званого попа, щоб він відкрив двері нам на кладовище, на старе. На нове кладовище ми можемо зайти, відспівуємо людей в дворі або біля могил. Ми молимося в хатині, в нашій персональній з батюшкою хатині. У нас в дворі стоїть стара хатина, яку ми довгий час хотіли розібрати. Ну, по волі Божій так сталося, що ми її на той час не розібрали. І з неї ми зробили церковну, таку якби будинок молитовний зараз, церковку свою в дворі, де приходять. На середньому на долубі 140 людей стоїть. Ми щотижня служимо нічній літургії. У нас навіть на нічних по 50 чоловік стоїть. Ще 2 роки пройшло, і це щено почали спілкуватися родини. Щено. До того часу не спілкувалися родини навіть. Ми сказати, що вже все минуло, я не можу сказати. Наші зараз в селі йде така от війна. Тому що ваші, наші, це по-перше. По-друге, ми тільки збираємося купити місце на храм, нам не дають купити місце, залякують людей.
тих, хто нам має продавати. Попробуйте, тільки продайте. Ми вам там дати зрадник, дати то, дати то. Вже купили ми і стали з нами судитися вони. Відсуджують, прописали заднім числом, прописали людину на цю територію і відсуджують у нас 6 соток, значить, землі. І знову ж таки, ми знову судимося. Вже 2 роки ми, нас суди без перестанку йдуть, 2 роки ми відсуджуємося і ніяк не можемо. То храм відсуджували, потім відсуджували, хоч дайте нам нашу реєстрацію. Ми ж нічого не маємо, ні реєстрації, ні храму. От, тому сказати, що це ми пережили, ні, ми не пережили. Ми ще зараз це переживаємо, щоразу. Тому що коли приїжджають священники, у нас дуже багато священників, виходців з нашого села, і дивиться, як він служить в кафедральному соборі, а тут сміряється і служить в хатині. Ну, важко це вам передати. Це зрозуміє людина, яка це пережила, розумієте? Тому ми сюди приїхали, і знову це в голові переживається. Ганьба, крики оце, геть московського попа, як батюшку били. Я хочу попросити їх, не діліть людей. Ми всі громадяни України. Я теж громадянка України. Мої діти громадяни України. Ми балакаємо, ми спілкуємося вдома українською мовою. Ми співаємо українські пісні через день, розумієте? І чого я московська запроданка? Чого я московська запроданка? Тому що я не зрадила віри. За Конституцією України ми всі маємо право на віру. По совісті. Хто як хоче, так і вірить. Да в нас сатаністи можуть молитися, у нас мусульмани можуть молитися, правда? А православні християни, так звано, як вони називають нас московського патріархату, ми не маємо права навіть поховати нормальну людину себе в селі. Чому? Чому? У нас недавно такий випадок був. Ховали 100 років бабусі. Їй було 100 років. І коли йшов той їхній піп, питають, а в кого це похорони йдуть? Та то московська померла. Так вона в Москві була за свої 100 років. Вона за свої 100 років в Москві хоч раз була, ви мені скажіть. Яка ж вона московська? Вона українка. Вона все життя віддала Україні, століття віддала. Я хочу попросити владу, не діліть людей, дайте нам можливість молитися. Ми ж, дивіться, от всі храми, що позабирали, ніхто силою назад не забирав, правда? Ніхто. Тому прохання до влади одне, дайте нам зареєструватися Українською православною церквою, дайте нам можливість побудувати, тому що, наприклад, наш голова сільради сказав, ти до мене прийдеш землю на колінах старцювати, я тобі її не дам. Ми не зберегли храм, да, але ми зберегли людей. Люди всі з нами, всі, хто був з нами, він з нами лишився. Що йому скоро до Бога? І дивитися Богу в очі. Що ж ти, дядьку, скажеш? Бо я не вважаю вже його патріархом, тому що він переступив канони, він став сам розкольником, раз він визнав розкольників. От, звичайно, що зробив? Люди себе оправдали. Люди оправдали свої вчинки тим, що розділили село. Села, розділили села. У нас в районі 4 села, 4 церкви таких випадків. Що йому сказати йому, судити не маєш права, осуджуєш тільки вчинки? Ну це страшно. Це страшно, скільки він наробив, скільки сльоз пролилося і крові пролилося ж. По інших храмах, наскільки я знаю.